Миколаївський зоопарк – найкращий зоопарк України. Саме тут 15 видів незвичайних земноводних, понад 35 видів надзвичайних рептилій, більше 70 видів красивих риб, близько 80 видів приголомшливих ссавців, понад 100 видів унікальних птахів. Запрошуємо у прекрасний і дивовижний світ тварин. Сьогодні у програмі навколосвітні мандри з акваріумними рибками. Якщо морозної зимової днини ви вирішите завітати до Миколаївського зоопарку, вас обов'язково зустрінуть давні знайомі – Мауглі й Багіра. Вони ніби запрошують вас прогулятися затишними алейками, помилуватися красою природи і подивуватися розмаїттю живих істот, які населяють нашу планету. Є у зоопарку місце, де теплий і вологий клімат підтримується незалежно від пори року. Ще пак, тут мешкають ніжні й примхливі істоти. І навіть якщо вас не цікавлять плазуни і земноводні, ви не зможете відвести погляд від розмаїття форм і кольорів акваріумних рибок. В Багірі акваторіумі представлено більше 100 видів акваріумних риб. Помимо экспонирования рыб, мы еще занимаемся размножением рыб. Достаточно много, больше 30 видов рыб у нас успешно размножаются. Они же в дальнейшем и экспонируются, можете посмотреть на эту рыбу. За короткий час перебування у відділі акватераріуму і спостереження за зграйками рибок, ви неначе побуваєте у навколосвітніх мандрах. На даний момент експозиція розподілена за континентами. У кожному акваріумі рибки представляють свою частину світу. Відкривають експозицію плавучі гості з екзотичної Азії. Перший акваріум з Данією, другий акваріум з барбусами, третій з бурами, четвертий з золотими рибками і з барбусами Шванінфільда. Яскраве сонце і волога, яку постачає на берег цього континенту теплий океан, причина того, що основний колір тут зелений. Опадів навіть більше, ніж потрібно – до 6 тисяч міліметрів у дощові роки. Тому на прибережних рівнинах багато боліт. На багнистих землях скрізь утворюються великі й маленькі ставки, ямки. Вода тепла – 26-30 градусів. Не дивно, що у теплій водиці плещуться прекрасні водні створіння. Чимало з них стали улюбленцями акваріумістів всього світу. А тим часом мандруємо далі на австралійський континент. На островах і північному сході Австралії клімат вологий, випадає до 2000 мм опадів на рік. На материку течуть невеликі річки, а в острівних западинах з'являються озера і болота. Їх прісну та океанську солону воду облюбувало чимало видів риб. Яскраві представники австралійського континенту прикрасять будь-який акваріум, радують око і відвідувачів Миколаївського зоопарку. У наступному акваріумі – гості зі спекотної Африки. Представлені риби доволі-таки різнообразні, і тіляпії зустрічаються, і хроміси є, і хімі-хроміси, дуже багато синодонтісів, лабіатуми. Также у нас є представники озера Малаві. Це всевозможна різна цихріда. Клімат екваторіальної Африки усталений віками. День у день повторюється безхмарний ранок, у день збираються купчасті хмари, які потім після обіду проливаються зливами з грозою. Води з дощами випадає більше, ніж випаровується. Тому тут вічно зелені ліси, багато річок, річечок і струмків, між якими розкидані болота, невеликі ставки, просто ямки з водою та калюжі. У тропічних прісних водоймах Африки живуть тисячі прекрасних рибок. Здається, за ними можна спостерігати вічно, оцінюючи привабливий вигляд і чудові кольори. Риба континента Африки довольно популярна серед любителей цихрідників. Дуже часто у людей зустрічаються такі представники, як псевдотрофіуси всевозможні, хроміси.
те же самые дельфины, которые Цертакара мури сейчас называются, они псевдотрофеусы, еву. Это все очень часто сейчас встречается у людей. Довольно распространенная рыба, не требует особого ухода. Далі експозицію продовжують акваріуми з представниками Північної і Південної Америки. Акваріуми Америки. В першу чергу посетителям повинні бросатися в очі три акваріуми з представниками ряду піраній. Значить, в першому акваріумі у нас представлено паку красногруди. Це так називаємо всеядна піранія. В наших условиях паку потребляють як животну пищу, так і растительну. Америка – це країна з озерами, які більше нагадують моря, гірськими струмками, повними великої форелі, і безкрайніми південними болотами, куди з'їжджаються рибалки з усього світу. Але там живуть і рибки, вже сама назва яких таїть у собі загрозу. Слово «пірання» запозичене у південноамериканських індіанців, означає «зубастий демон». Декілька видів цих небезпечних істот можна побачити і у Миколаївському зоопарку. Крім паку красногрудова, у нас є настояще пірання на терера і мітініси обикновені, які ще називають «серебряний рубль». Вони теж принадлежать піранням, але вважаються більш травоядними. У природних умовах пірання веде переважно хижий спосіб життя, тож і тут їй потрібен особливий корм. В наших условиях всі піранії, які м'ясоїдні, отримують обов'язково живий корм раз в тиждень, а також серце говяже і саму говядину. Іноді у них ще йде креветка і всевозможні моллюски. Вот паку, который большой паку красногрудый, очень любит банан. Регулярно его подкармливаем кусочками банана. Может также съесть немножко вареной картофели. Ну, банан – это его любимое лакомство. Доглядати за всім цим мокрим господарством не складно, але клопітно. Досвідчені акваріумісти знають, раз на тиждень в кожному акваріумі треба провести генеральне прибирання і замінити воду. Ни в коем случае нельзя, как многие люди делают, вытягивать полностью рыбу, полностью грунт, полностью растения и заливать абсолютно свежую воду. Таким образом вы нарушаете биологическое равновесие в аквариуме. Следует частично подменивать воду и ее же восполнять дополнительно отстойной водой такой же температуры. Вот. Также необходимо, если в аквариуме есть фильтр, а он желательно, чтобы он был, его раз в неделю достаточно промывать, а также прочищать стекла обычной губкой. Акваріум перетворюється на комфортне житло для екзотичних рибок за дотримання певних умов. Что должно быть в аквариуме в первую очередь для успешной жизни рыбок? Это воздух, трубочка, которая подключена к компрессору, с которой отходят вот эти веселые пузыречки. Также обогреватель. В зимнее время он просто необходим. Обычно вся рыба теплокровная, она придерживается в аквариуме. Вода должна быть температурой 26-28 градусов. Плюс фильтр. Обычная конструкция, которая представляет собой голову с мотором и, например, дополнительно губкой. Это помогает очистить аквариум и не так быстро ему загрязняться. Цього разу нам дозволили зазирнути за лаштунки експозиції, а також поділилися секретами догляду за акваріумом. Ми зараз будемо чистити ґрунт з допомогою сифона. Сифонка ґрунту відбувається з цілею брати з ґрунту продукти життєдіяльності риб, продукти розпаду рослин живих, якщо вони є, а также убрать излишки кормов, которые остаются в аквариуме. В природе этот процесс не нужен. В природе огромные объемы, плюс много рыб, донщиков и прочих, которые подъедают. И в природе, опять-таки, вот, течения, они приносят новую воду, уносят свежую воду, то есть постоянные дожди. Вода обновляется сама по себе, а в аквариуме она застаивается. Під час цього важливого процесу виловлювати рибок з акваріуму зовсім не потрібно. Риба сама перепливе у безпечне місце, тож ви не зможете її травмувати.
нужно понимать, что грунт мы чистим по всей площади аквариума. После того, как мы почистили грунт по всей площади аквариума, мы берем губку, промываем губкой стекла. Если нужно, если есть в аквариуме декорация искусственная, то декорацию искусственную можно достать и можно тоже промыть. Но это не обязательно, потому что сейчас во многих аквариумах приветствуется природное образование водорослей. Считается это нормальным и естественным. Вот эта рыба манагуанская цихрида, она вот сама себе делает интерьер в аквариуме. Она себе вырыла ямку посреди аквариума. Между прочим, это пара. И очень в скором будущем мы ожидаем прямо в этой ямке кладку икры. Ця місія виконана, і можна озирнутися і розгледіти все навколо. Тим часом тут кипить життя. Справа у нас знаходяться стелажі з нашої так називаємої риборозводні. В цих стелажах стоять акваріуми, де ми розводимо рибу, а також карантинуємо свіжоприбувшу. В цих же акваріумах у нас риба проходить стадії від ікри до малька и в скорости до рыб-подростков, которые уже можно выпускать на экспозицию. Также с этого внутреннего коридора, который не видно посетителям, проходит обслуживание аквариума, проходит чистка аквариума, подсаживание декорации, смена освещения. Все, чтобы это не было видно людям, а были доступны только чистые красивые аквариумы. За лаштунками выставки не меньше цікавинок, ніж на самій експозиції. На нашей рыборазводне также содержатся и некоторые лягушки у нас, улитки, охотины, черепашки. Все, что пока недоступно для просмотра посетителям, оно скрыто. Вот в этих аквариумах вы можете посмотреть, у нас рыба, которая подготавливается к нелюсти. Значит, здесь сидят исключительно самцы, здесь в этом аквариуме исключительно самочки. Это делается для того, чтобы самки смогли нагулять икру без самцов. Вот. А самцы в это время без самок набрали достаточно половых продуктов, необходимых для будущего нелюста. Аквариум – целая экосистема. Маленька частина і модель неосяжного світового океану. Але для її існування необхідні людська увага і ретельний догляд. Приходіть в наш зоопарк, смотріть на наші красиві акваріуми, получайте від цього удовольствие.